Сократить количество аптек и ограничить продажу лекарств без рецепта. Нардепы готовы пойти на такие кардинальные меры, чтобы защитить потребителей. Такие изменения хотят внести в законодательство. Всего в Украине около 22 тысяч аптек. Но если в больших городах их более чем достаточно, то в сельских районах не хватает. В ситуации разбирались наши корреспонденты. Село Шпитьки, Киевская область. В этом здании находится аптека, которая обслуживает 5 сел. Андрей Емельянович, 82. В аптечный пункт он приходит каждую неделю. Мужчина вспоминает, в 90-е годы эту неприбыльную, но очень нужную для селян аптеку закрыли. И 15 лет люди были вынуждены ездить за лекарствами по бездорожью. Если ситуация опять повторится, помочь старику будет некому. Это была вся аптека на все окружные села. Вот. Представьте себе. А зараз, якщо ще закриють, я взагалі не розумію, що можна чекати від нашої влади і взагалі чим вони думають. Нам, старим людям, уже, як кажуть, от, третього покоління, яке я доживаю. І щоб не було аптеки тут, і взагалі я не розумію. В сусіднім селі Петрушки і вовсі нет аптеки. Хоча здесь проживають 3000 чоловік. Даже сімейним врачам порой сложно помочь пацієнтам. Ведь в амбулаторіях храниться тільки самое необхідне. Покупати препарати приходиться в райцентрі. Ближайша аптека – це за 4 кілометри село Мила. І постійно були моменти з ліками, оскільки в нас в амбулаторії, ну взагалі по закону Законодавства України, в самій амбулаторії повинні бути ліки тільки для невідкладної допомоги. Виникає питання з логістикою, ну і взагалі з поставками препаратів до населення. Не завжди є можливість поїхати. Із-за небольшого товарооборота аптеки в селах убыточные. Содержать аптечный пункт могут либо энтузиасты, либо крупные сети. Но вскоре они могут уйти из сел. Народные депутаты зарегистрировали законопроект, в котором предпринимателям предлагают работать по принципу «один фармацевт, одна аптека». Кроме того, собственник должен иметь образование не ниже магистра по специальности фармация. Зрозуміло, що всі аптеки в сільській місцевості мають велику сталу тенденцію до закриття з прийняттям такого закону. Якщо сьогодні буде один фармацевт або одна людина з вищою фармацевтичною освітою, з кваліфікацією магістра мати право відкрити аптеку, то давайте собі задамо нетривіальне питання. Вона відкриє його в Житомирі, в Чернігові, чи вона відкриє його в якомусь селі, де живе 500 людей, чи 700. Кроме того, нардепи предлагають, щоб в одному регіоні одна компанія могла відкрити не більше 8 аптек. И они должны находиться на расстоянии не менее 500 метров друг от друга. Аптечные сети и вовсе хотят запретить. Авторы документа считают, что монополист повышает цены на лекарства. Відбувається така монополізація галузі, де створюються величезні аптечні мережі, які починають диктувати ті чи інші свої умови для і виробникам, і споживачам. Якщо обмежити кількість аптечних точок, аптечних пунктів, які знаходяться під контролем чи у власності одного підприємця, одного фармацевта і так далі, то тоді збільшиться конкуренція і збільшиться можливість впливати на доступність. У фармацевтов другие доводы. Законопроект выгоден производителям, считают аптечные ассоциации. Если сотни тысяч аптек закроют, конкуренция на рынке только снизится, уверяют фармацевты. Марина Григорян, Наталья Шумакова, Владимир Самченко. Подробности телеканала Интер.